Так, всім привіт. Ми сьогодні на Поліссі, Рівненська область, в гостях у Василя з чудовим таким прізвищем українець. От, Василь нам розкаже про своє господарство, як він фермерує. От, зараз трошки подивимося, що в нього тут є із техніки, а далі саме цікаве, поїдемо в поля. Чому цікаве? Тому що Василя тут, ну знаєте, як я кажу, полігон для точного землеробства. Одразу питання, як ти, от 22-й рік, ще й після вторгнення, це ж, блін, і ти приймаєш рішення інвестувати? Та 22-й рік це взагалі катастрофа, тому що в мене катастрофа, і ти приймаєш урожай попав в окупацію, у мене він знаходився під Бородянкою, і, зокрема, 800 тонн соняшника, з яких 500 просто пішло. Десь пішло, не знаю, куди воно там це, як воно ділося, але я практично вийшов з зобов'язаннями перед кредиторами, да, і з невеликою кількістю тих ресурсів, але якби всім казали, беріть, вкладайте, давайте щось робіть, ми вас підтримуємо. На початку так все і було, якби і оптиміст так гарно горів, і всі там за два місяці, там квітень, травень, трохи втомилися, і хотілося якогось такого драйва. Ну, і щось десь там знайти поруч було досить небезпечно, і так я вибрав. Так чому ти вирішив пісочків цих набрати? Бо я думав, що на Житомирщині там піски в мене були, я, в принципі, з ними нормально знайшов спільну мову, і думав, що, в принципі, тут ситуація нічим не відрізняється, але вона тут кардинально інша, тому що на одному полі може там бути десь до десятка різних типів ґрунтів. І ну, подумав, ну, якщо росте там, то чому воно тут не повинно рости? Ну, подивимося. Але... Що ти вирощуєш? Вирощую кукурудзу, соняшник, озиму пшеницю, озимий ріпак. Гречку я бачив, приїжджали. Гречка, значить, в принципі, ну, сої там небагато, ми просто сої пробували, заходили, сіяли, так, подивитися, чи як вона себе тут буде почувати. А скільки от в цьому році випало, якщо пам'ятаєш, вегетаційний період, ну, після... Спочатку весни, після посіву. Не спочатку весни, а після посіву. Після посіву? Ну, десь міліметрів 120, десь отак, десь плюс-мінус. 120. А взагалі скільки випадає тут за рік? Випадає, ні, ну, за сезон випадає більше 300 міліметрів, а за рік там може бути і 700, і 800 навіть випадає. Mm-hmm. Ну, непогано, непогано. Ну, непогано, але ми подивимося на ґрунти. Тут, я ти ще вже говорив, пісок, і тому... Да. Так, ми тут зупинилися, ти хотів розказати, що це ти купив. Ти не встиг я не купив, це в мене була ідея, да, тому що, ні, це не за борги, це не за борги. У мене була така ідея, в принципі, це, як, зона така цікава, тому що це в цьому році все-таки воно практично молотиш в базі, а зазвичай, ну, от, одна культура, як з основних культур, які себе тут гарно почувають, це кукуруза, її тут важко зібрати там плюс-мінус базі, вона, як правило, там за 20. Постало питання придбати сушку. Я її практично намалював, да, знайшов інженера, академіка, можна сказати, який займається виготовленням там твердопаливних котлів, поставив йому задачу, і, в принципі, є ідея така, що можливо там вийти там з часом на масове виробництво, тому що, ну, це доволі дешева річ. Єдиний момент, вона на твердопаливному паливі, але це як воно. Але в цій зоні тут взагалі твердопаливне паливо, солома, я бачу, йде, да? Чи це куди солома? Солома можна соломою топити, і можна залишками рослин топити, деревом, чим хочеш, тобто торфом можна топити. Тобто, в принципі, ви вже тестували її? Ні, ми ще не тестували, тільки в цьому році ми її. Тобто це взагалі? Це такий ще проектарій, можна сказати. Ага. Я понял. Ну, що не було потреби, ми її придбали в липні місяці. Ну, нам зробили її в липні місяці. Ми оплатили повністю це, як воно, її. Mm-hmm. І потім два місяці засухи зрозумів, що нема сенсу. Яка продуктивність? 100 тонн за добу. Ну, це круто. Це да, ми можемо робити і менше. 100 тонн зерно кукурузи, навіть 20 тонн, да? Да, навіть 20 тонн. Це при якій вологості? При 22-21. Це ти сієш цим? Так, да, я цим сію, значить. Це так трошки, можна сказати, виміняв, тому що основний мій бізнес до війни був це пестициди, там добрива насіння. Кукурузу соняшник сієш, да? Так, сію нею кукурузу, це італійська сівалка Сфогія. Вона не супер точна, не супер така унікальна якась, але за два роки я рахую, що це нормальний старт, навіть взагалі почати тут сіяти. Ти ж тільки на старті, точно землеробство. Те саме
Головне, ну, вона прекрасно зробив. Розкладає, там питань немає взагалі, там не по двойникам, не по цьому. Зрозуміло, що це не якісь там унікальні ітуки, речі. Ітуки, да, якісь вносиш? Ітуки якісь вносиш, да? Так, да, ітуки теж вношу, так. Да. То, що у тебе, квадерштатик якийсь? То в цьому році виміняв на гербіциди, виміняв посівний комплекс квадерштат. Чуєш, ну, блядя. Те за борги забрав, те виміняв. Те щось купив, там все. Тому що тут насправді дуже мало техніки зараз представлено. Основні такі, можна сказати, монстри, вони зараз в полях, і трактора, і це як воно, і комбайни в наймах зараз теж трошки вимушені йти на підробітки, тому що сезон такий так, доволі цікавий. Це в тебе сівалка суцільного посіву, да? Суцільного посіву, Вадерштат. І що ти на неї почому сієш? Ну, нею можна сіяти по нулю. Ні, я знаю, як працює сівалка. Ну, просто для тих, хто нас дивиться, як ти працюєш? Як ти працюєш? Я працюю. Можна висівати сидерати нею, можна висівати покривні культури, нормально вона висіває. Тобто ріпак можна сіяти, зернові культури. А ти як працюєш? От в тебе в оцих умовах? Я висівав, в основному я її взяв для висіву покривних культур. Для висіву покривних культур? Так, щоб просто сіяти покривні культури, а потім вже там сівалкою. Ми поїдемо потім на поле, подивимося, ти там посіяв, що там, речку олійну, да. Ти після чого її сіяв? Після ріпаку. То теж виміняв за борги, але вона така, було їх дві штуки, одну я сіяв в прошлому році ріпак, але вимушений був поміняти на сою для того, щоб був посівний матеріал, щоб посіяти 300 гектарів сої. Ну, до цього треба, щоб ще руки дійшли. Чуєш, де ти це все міняєш, блін? Так, да, і воно ще в досить непоганому стані, я хочу її переробити на восьмирядку. А що це там за залишки? Це сівалка Ківонь Solo Prime, можна сіяти з внесеннями РКД і то касів. РКД в тебе? Да, РКД. Ну, ні, його... тут вода. А, вода, бо я думав, РКД ти що? Наш... Зараз вода, бо ми так її промивали, в принципі, це. Все, поняв. Ти така сіяв... вона трошки, це інвалід, але... Ти сіяв з РКД, так? Да. Я сіяв з РКД, так. Да. І ще в тебе два... Можна каси ще додати. Оце, що ти сюди додавлю? Сюди нічого не додавлю. Ага. Тут ще можна додати, так? Да? Я дивлюся, ось трубка йде. Ні, сівалка, да. Сівалка з точки зору... Ну... З точки зору функціональності нормально, да, але цікаво. Це як... Ну, але до неї треба трошки рук докласти. Угу. Ну, бачиш, хтось так технологічно працював, якісь різні... Це, рідкі добрива вносив, це якісь, сваровговська сівалка, якісь препарати це... вносили. Сварог працювала така. Да? Да. Тут вона трошки все, така все. Розібрана, але це як вона. Але ми її трохи це, зробимо з неї дві. Сівалка. Дві це як ти зробиш? Ну, зробимо дві сівалки, тому що тут 16 рядків. Ага. Тому можна розкинути сушники. Ой, в принципі, рама є. Бочки, трубки. Так, червона зірка. Ніколи, чуєш? Ніколи не бачив отак. Відновлена червона зірка. Чуєш, ніколи не бачив. Сіє прекрасно. Ніколи не бачив живу червону зірку. Ну, мається на увазі таке творіння. Да, не за всі гроші світу. Так, ух ти. Мережу. Чуть не впав. Ми нею сіємо там такі культури на невеличких, можна сказати, полях. Коротше, СЗ-3,6, так? Да? Так, да, там, щоб де не можна зайти посівним комплексом, собі заходимо там собі, де все, щоб не стояло. Коротше, СЗ-3,6, тільки що вона покрашена, так? Да? Вона просто відновлена, покрашена, нові сушники, повністю пружини нові, вал нові катушки. Ага. А все те саме, рама все, і колеса. Так, що ти не сієш? Сію гречку олійну, сію, значить, пшеницю сію теж не. В цьому році зробили КРН-а ось. Забрали. Був у мене старенький, це взагалі перша моя технічна одиниця, з якої я починав взагалі сільське господарство. Це ще на Житомирщині мина. Це така перша серйозна покупка за 75 тисяч гривень. Чуєш, ну це я тобі скажу, ну, без жартів, серйозна і це ефективна. Так, да, це ми в цьому році зробили. Ну ти працював на неї вже? Ні, ще не працював. Ух ти даєш. Ну, та, да. Чи ти на наступний сезон, так? На наступний сезон зробили, так. Да. Ми трошки готуємося, ну, на внесення рідких добрив. Ну, кас, напевно, будеш міжряддя, да. Давай, так? Да? Да. Ну супер. На твоїх якраз ґрунтах легких. Тут якраз буде ефективно дробне бочку внесення. Бочку забрали з сівалки, сюди поставили, просто зварили раму. І все тут все дуже просто. Виміняли на хімію. Жатку, можна сказати, виміняли її практично в ідеальному стані, вона там дуже дешево обійшлася. Чуєш, поставили... ти такий фермер Міняйло? Міняйло, так. Да. Поставили адаптацію під лексіони. Чуєш, це треба повчитися. Це як, воно все
технічно все зроблено чітко, блін, красота. Ага. Я рахую, що краще БУшне іноземне, ніж українське, свіже наше, тому що стояло питання, їздив довго, вибирав жатку соняшникову. Тому що там плюс-мінус ціна там 600-800 тисяч, я її купив за 300. 300 тисяч трохи підкрасили. Це так для все, тих хто просто починає, в кого немає грошей багато. Ну так, тому що багато хто пише, от, там точне землеробство, це все там космос, це все дорого і тому подібне. Ну давайте можна все переобладнати. Поговоримо ось про базові речі. Ми зараз виїдемо в поле. О, і тут багато цікавих можна буде. Так, да, треба показати, що на всьому можна хазяйнувати. Так, Василь посіяв колінь. Це седерат, да, в тебе буде? Так, це седерат буде. Ага, це вже ти маєш його вже, треба б його вже було. А я його буду заробляти зразу при посіві, дивися. Зрозуміло. Що менше операцій робити. Бачите, який ґрунт. Пісок. Ось такий піщаний. Кам'янцями. Ми покажемо результати аналізу. Василь в цьому році вперше зробив аналізи. Рішення він прийняв по тій причині, що щось воно не йшло, щось воно не йде. І на таких специфічних ґрунтах в цьому регіоні, не дивлячись на те, що тут навіть є певний кредит по опадах, тут потрібно все-таки працювати технологічно, з розумом і дивитися, звичайно, поле. Тому він зробив аналіз ґрунту і ми підтягнемо сюди результати, що я хочу відмітити. Органіки тут низький вміст, тут піщані ґрунти. У Василя тут дуже низький калій. Фосфор є, але там треба його звернути увагу на старті, на стартовому живленні, коли ти сієш. На калій треба тобі звернути, я б сказав, з осені, тому що в тебе дуже низький вміст. Його потрібно тобі підвищити, хоча б там підняти до середнього, якщо ти хочеш щось отримувати, ще нівелювати оці, якщо є в цьому році були засушливі вікна. Так, по сірці теж питання тут. На сірку треба подивитися, наскільки я пам'ятаю, цинк. До речі, бор, якщо ти по соняшнику, ти бачив, що в тебе по соняшнику є питання. Тобто по бору тут теж критичний бор. Короче, цікавий грунтний, можна сказати, субстрат практично. Да. Але скажу, що в тих фермерів, які вже працюють технологічно, той же Геннадій Гадзовський, там вже гарні результати. Тут, в тому ж ти можеш по сої від 2 до 4 отримувати урожай, як в цьому році. По соняшнику теж. Можна говорити про 2,5, про до 4 тонн теж отримує на окремих полях. По кукурузі теж тут є потенціал, по волозі. Ні, по кукурузі тут все прекрасно взагалі, тут немає. Ти площа вся засіяна кукурузі, там 120 гектарів. Що ти плануєш, як ти плануєш далі рухатися в цьому році? По цій культурі? Да. Я планую тут пшеницю посіяти зараз і хочу розкидати калій. То, що ми з тобою говорили, в принципі, це як воно на понеділок має приїхати. Розкидаємо калій, зразу за ним посівний комплекс Бьотінгер, Терасем іде, і сіємо тут пшеницю. Але красота. Так, да, гарно. Що, ми далі рухаємося? Розкажи про це поле. Тут посіяний уралісовський каріатів, як він там зараз по-новому, по-модному називають. Сіялось тут 58 тисяч ми посіяли тут на гектар. Значить, добре вдавали на 58 тисяч, так? 58 тисяч, так. Просипною сівалкою. Значить, а сівалка яка була? Стогія італійська. Ота, що ми дивились, так? Да? Так. Угу. Просто все, як воно взагалі ніяк високий розкладає, воно. Та ще й, знаєш, тобі скажу, ще й не цей. Це непогано розкладає. Нормально. Значить, це як воно. Я вже сказав, що креатив був. В принципі, я з фау сильно не граюсь, там стараюсь. Який попередник був? Давай, яке фау я тебе попередник перебув? Попередник тут був соняшник. Mm. Попередник був соняшник. Понятно, що не зовсім такий хороший попередник, але в Житомирщині практика показує, що кукуруза-соняшник можна спокійно. Нормальний попередник. Все залежить від технології, від удобрення. Хорошо. Попередник соняшник. Далі, що ти лущення робиш якесь? Значить, тут я робив оранку. Тут поле виходить десь 40 гектарів.
тут робив гектарів 10, я робив оранку, просто подивився, і там далі я робив бісковку. Тут робив на оранку, зокрема. В принципі, але в цьому році я побачив, що при таких засушливих умовах сильно великої різниці, що та от практично одночасно почало сохнути. Оранка, значить, культивація, ну і посів. Угу. Внесли ми тут, по, значить, зокрема тут я вносив, що у нас там, залишки якісь карбаміда були, ми по 50 кг дали при посіві. І в принципі, що? Захист. Залишки карбаміда які? Залишки карбаміда? Ну скільки ти дав? 50 кг. 50 кг і все, більше не дав? Більше нічого не давав, да. 50 кг у фізиці? У фізиці, так. Да. Фізичній масі. Ну, то есть, якщо перерахувати... Тобто 23,9 ти дав, не? Всього на всього, так. Значить, і це, як воно... По захисту ґрунтовий, стабільно я працюю там аналогами, які примешли. Ясно, полофлор, там, бутилазін. Нікосульфурон. Я не вкладаю багато коштів, можна сказати, там, в захист, тому що не зрозуміло, який рік буде, які ціни. І, в принципі, спокійно користуються китайською хімією, іноді використовую там протерміновані препарати, теж, які там купую за не супер великі гроші. І, в принципі, по захисту все. Дуже цікаво, що я в цьому прошлому році я використовував, значить, інсектициди, в цьому році я не використовував інсектициди. В принципі, я ходив, дивився, я не бачив таких. Якось пошкоджені. Ні, так не видно, ось ми дивимося початки. Так, не луговими. В прошлому році, в минулому році була катастрофа. Може, ми в цьому році просто із-за того, що засуха була. Але ж бачиш, який різнобій, да, по початках? Так, тепер дивись цей, тепер дивись цей, більше. Да. Той, який я... той більше треба. Той заробляє, той більше. Ну, рівномірно. Ну, це... Це ж добре вам, може, там не чітко дати. Ні, тут комплекс факторів, тут і якість почви, тут і розкладка, все ж таки вона не ідеальна. Тут, да, тут ж два, наприклад, дуже довго, одне відомо. Тут і живлення, якого, по-перше, нема якість внесення його, по-друге, його немає, так? Да? Да. Тому тут комплекс факторів. А, що цим використовуємо? Ну, ця половина ще якась нормальна, що тримається, бо туди далі, а там ті гори, то там, звісно, грунтами. Зараз поїдемо, подивимося на кукурузу, яка посіяна 10 червня. Експериментальний в мене і посів. Тобто, ну, для тих, хто це як воно. Ну що, давай тоді ще розповідаємо. Вже дуже сильно запізнився. Тут на минулому році взагалі... Так, це таке саме гіпсополе? Так. Да. Тут на минулому році сонячник я почув, а він тут він пропав. Він підходить дуже мінно, а покрує. Тут бачиш, пісок відрізняється. Так, да, відрізняється, там темніше трохи. Він світліший і він такий заплесканий, забивається. Так, да, це я показую. Більше крупного пилу видно, він бачиш у тебе. Ага. Тому тут орати точно не може. Ти вивертаєш глину ще собі зверху. Вивертаю глину раз, во-вторих, потім, якщо ти себе ще запускає, то воно потім все. Да. Я тобі скажу, що тобі під кінцем на тебе. Якщо в тебе це поле таке. А я думаю, якби не було 2 місяці засухи, то було б на 10 можна було взяти. Да, я в прошлому році на круг 8 тонн. Да. Тут посіяв без добрив, тому що не знав, чи взагалі тут щось буде, чи ні. Тепер я бачу, що кукуруза, вона практично на всіх ґрунтах тут росте. Так що такі універсальні індикатори, я б сказав. Погнали. Так, ну це тут такі болотяні, мабуть, більше. Так, да, болотяні такі. Хоча тут, дивися, тут більше таке щось схоже на підзолості. Ну, як тобі тут зробити? Та ну як кукуруза? Що це? Яка кукуруза. Так це чуєш, це 2024 рік, тут же теж засухою пройшло. Так, да, 2 місяці засухи. 2 місяці засухи, дивіться, яка кукуруза. Кукурузний бароль Василь України в регіоні. Дивись, гарна яка коренева система, супер. Це було зелене, листя теж зелене. Давай далі ось пройдемо. Це ж краєвий ефект. Тут. Люди скажуть, що це не спеціально знайшли великі качани, що такого не може бути в нас. А ні, не спеціально, ми тут дивишся, яке. Ну, і те, що дивишся, ще б вона не використала свій потенціал, 10-го червня посіяна. Я думаю, що ще б якусь бетону, якби була волога, вона все б дала до світу. Чуєш, Василь, технологія тут дуже проста, так? Да? Тут проста технологія, тут в прошлому році була кукуруза, ми її зібрали практично в квітні місяці, зразу задискували і потім... А чому зібрали в квітні місяці? А пізно це, бо дощі йшли, не могли зібрати.
А тут ж болоті стійці, ну тільки таратраку можна зібрати, тому що це такі... Наливи. А скільки зібрали, що там дало? Тут 8 тонн було. А яка вологість вже збирали? 22-21 місто. 22-21. І ми ждали, тому що були мінус 17 морози, і ми зразу тоді почали. Тоді це що за гібрид? Це в нас в Нісовській, не пам'ятаю, легенд. ПАО яке? ПАО тут 320. 320. Да. Що і посіяно в червні місяці 320. А захист тут чимось відрізняється від попереднього полі? Захист везде стандарт. А ну дивлюся, просто такі грунти з великим відсотком вологи. Що тут по цьому? По хвощу нічого не було? По хвощу немає. Нема хвощу? Хвощ в мене є тільки на одному полі, там на цьому, на горбах. А так хвоща немає. Далі, далі тоді рухаємося, так? Угу. У Василя ось ще один, як це називається, сидерат. Цвітеще, бачите? Відцвітає. Сидерат, да. Відцвітає, чи бджоли щось не гудуть. 20 липня посіяний. 20 липня, так? Да? Так, да, 20 липня, після зимового ріпаку. Гречка. Да. Гречка. Ну, така чому? Гречка, що ще... Так, да, чому я кажу сидерат, ну, що ще б місяць, да? Тип, і вона б отак... Отак буде сидерат. Так. Да. А чому ти її посіяв так пізно? Чому ти її взагалі сіяв? Тільки подивитися, чи взагалі можна гратися тут з проміжними культурами, чи не можна? Підожди, ти зібрав ріпак. Якби я зібрав ріпак раніше, ага. Наприклад, да, бо я його зібрав там, я його мав зібрати там до кінця червня, да? Якби я його зібрав там не числа там до числа 15-го, якби я хоча б цих 20 днів раніше гречку посіяв тут, я ще тут би зібрав би ще б один урожай. Угу. Урожай би гречки, я думаю, тут би пів тонни я спокійно би зібрав би. Ну, але ж у тебе ж є і на інших полях гречка. Ти вже зібрав гречку, так? Ти її що ти з нею робиш? Нічого, буду продавати. Ну ти її сушиш, да? Ні, нічого, десикацію зробив і все. Вона сука, вона в базі йде почистити. Ні, доробку якусь маю на увазі. Ні, нічого не це. Крупу ти маєш на увазі, да. Не роблю. А, просто? Я на Хмельницькій продаю її просто і все. Ну це так як в перспективі. Поки я бавлюся, так це. І скільки гречка коштує? 13 000 гривень. 13 000 гривень, да. Тонну, да? Так? Да, так, а затрат нема взагалі. Насіння гречки і все, ну і ну, дисковка. І все. Скільки насіння гречки коштує? Насіння гречки, ну, береш обичну гречку прошлорічну сієш і все. І отримуєш ти, ти отримав ти тонну. Ну, тонну спокійно на круг можна отримати. Тонну 13 000. Бо я такі поля, по 2 тонни давав. Ну, тобто $200 ти маєш, якщо так. $200 чистими, так. Ну, ти скільки ти кажеш? 1300 за гектар оренда. 1300 гривень за гектар оренда, плюс, значить, ну хай дисковка там скільки, 10 літрів палива, це 500 гривень. Ну хай ще там трактористу треба заплатити стільки саме. Ну, до 3000 гривень. Хай навіть 4, ну цікаво. Хай 5. Ну, цікаво. $200 цікаво. Можна собі навіть ще на гречку. Блін, але ж пісок. Ну це знову ж таки, за рахунок цього клімату, за рахунок вологи, дивись. Ну, да. Волога є, вона так здається, є, що, да. Здається, але якщо ти цей, то волога є. Ну, і тим класно, що далі. Це, як але що пісок. Вона, гречка, бачиш, вона коріння структурує ґрунт. Ти потім просто заходиш, при по прямому сієш.